І так, вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, а також гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді, на мою думку, унікальна монетка. Дуже гарна монетка. Монетка срібна. І це у нас 1000 років від початку правління київського князя Ярослава Мудрого. Тобто, в Ощадбанці дають монетку. Такі ось коробочки ці. І в такому гарному футляру. Монетка реально велика. Просто мега велика. Вагою вона 62,2 грама. Це у сріблі. І ось основна монетка. В такому футлярі. Такий має вигляд. Так, візьмемо для... Це у нас 2 гривні. Ось такі ось вони. І так, про монетку. У нас є футляр. У футляру є сертифікат над монеткою. Серія. Сертифікат. Що у нас тут написано? Ну, хто хоче там на базу, коротка характеристика. Сертифікат Національного банку України. Так, срібло 925 проби, номінал 20 гривень, маса 62,2, діаметр 50 мм. Тираж у нас 2500, дуже маленький тираж. Ось 2019 року. Тепер розглянемо саму монетку. Монетка, на мою думку, дуже гарна. Доволі таки тяжка. Правда, Руська, Україна, двадцять гривень. Упс. Ярослав Мудрий на престолі, 1919 рік. Так, ну що, давай пройти про монетку. Дата введення 06.08.2019 року, серія «Княжа Україна», номінал 20 гривень, роздрібна ціна 2180 гривень, з налогами в банку виходить 2350, ось тираж 2500, діаметр 50 мм, здорова така монетка. Вага 62,2 грама. Якість карбування спеціальний антициркулейти, латки із заглибленим написом. Там напис тут. Що у нас тут та срібло. 925 проба. 62,2 грама. Ось. Метал срібло. 925 проба. Така ось у нас супер мега гарна монетка. Так, про монетку. Опис монетки присвячено останньому утвердженню на Київському престолі 1019-1054 років великого князя Ярослава Мудрого, державного діяча, за часів якого Київська Русь гнула піку свою могутність. Під рукою Ярослава Мудрого Київська держава укріпила та розширила свої кордони, зміцнила міжнародне становище, а культура Русі досягла найвищого розвитку. Ось так ось. Тому вона присвячена. Так, давайте про монетку. На верці монетки розміщено угорі малий державний герб. Видно. Під який напис «Україна», номінал 20 гривень праворуч та
на тлі образу бані Софійського собору зображено макет реконструкційного собору 11 століття, під яким стилізовано сувій Руської правди. По обидві боки від своєї позолочені вірчі знак князя. Знак князя Ярослава Мудрого ліворуч та печатка праворуч, рік карбування монети, 2019 рік, внизу ліворуч. Так, щось таке мало. На той час мав Ярослав Мудрий печатку позолоченому. Такі ось у нас. Так, давайте, що у нас тут на реверсі монетки. На реверсі монети зображено стилізований фрагмент літописної мініатюри та напис Ярослава Мудрий на престолі угорі 1019 унизу. Ось така ось монетка. От, як нас нагадає, коштує вона 2350 гривень налогами і всім остальним. Монетка буде дорожати, тираж невеликий, 2500. Зараз в неї по каталогу ціна 4500 гривень. На аукціону проходить по 5000. Ця монетка також вже продана. Змушений я неї продати. Хотілося, звичайно, залишити свою колекцію. Але. Монетка така гарна. Собор зображений. Конструкція. Дуже чудова монетка, дуже гарна монетка. Буде ще одна монетка. Тоже під реалізацію. Кому буде цікаво, пишіть. Будемо домовлятися. Ось. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. Буде ще багато цікавих монет, як срібних, так і нездорогоцінних металів. Буду потихеньку підключати також і знахідки з міді царської. Ось, буду з вами оглядати. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі. Всім дякую, всім до побачення.